Медреформа в Україні набирає обертів, проте ставлення до неї досить неоднозначне. Ми й досі зустрічаємо багато неправдивої інформації про те, що чекає лікарів та пацієнтів із її впровадженням. Далі спробуємо спростувати найбільш поширені міфи та страшилки. Міф перший. Люди не потягнуть вартість медичних послуг після медреформи. Зараз готується пілотний проєкт МОЗ разом з Національною академією медичних наук. Тарифи буде платити лікарням держава, саме для того, щоб у лікарів були гідні зарплати і щоб ці гроші не платили пацієнти, як це відбувається зараз. Щоб держава гарантувала права і захист здоров'я і життя людей, то безпосередньо держава має оплачувати напряму в кожну лікарню, в яку звертається пацієнт, оплачувати медичні послуги, оплачувати лікарські засоби і не давати можливості вкрадати кошти на місцях депутатам або чиновникам. Медреформа призведе до закриття лікарень і звільнення медиків. У законопроєктах про медреформу немає жодного слова про закриття лікувальних закладів чи скорочення медперсоналу. Саме місцеві громади мають вирішити, які з лікарень потрібно підсилити, а які перепрофілювати. Держава тільки виставляє вимогу щодо максимального часу доїзду до лікарні та її мінімального безпечного навантаження, кількість пологів, оперативних втручань. Без роботи дійсно залишаться деякі лікарі та медичний персонал. Ті, що не поважають пацієнта, не лікують його якісно або вимагають від нього кошти. Міф третій. Села залишаться без лікарів. У селах людей найбільше турбує доля фельдшерів та ФАПів. Фельдшери залишаться, вони не замінять лікаря, але стануть його помічниками та забезпечать доступ до медичної допомоги у найвіддаленіших селах. Також 19 жовтня Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 7117 про підвищення доступності та якості медичного обслуговування в сільській місцевості. Він передбачає щонайменше 5 мільярдів гривень додаткового фінансування медицини в селах за 2 роки. Зокрема, будівництво сучасних амбулаторій, а також забезпечення їх інтернетом. Міф четвертий. До лікаря-спеціаліста можна буде потрапити тільки через сімейного лікаря. Людина, звісно, може звернутися до вузького спеціаліста сама, але в цьому випадку пацієнту доведеться сплатити повну вартість послуг лікаря і лікування. Якщо ж ви звернетесь до вузького спеціаліста за направленням сімейного лікаря, педіатра, терапевта, вартість вашого лікування та необхідних медичних засобів відшкодує держава. Буде також низка спеціалістів, наприклад, гінеколог, психіатр тощо, візити до яких будуть оплачуватись і без направлення сімейного лікаря. Міф п'ятий. Всі послуги будуть зі співоплатами. Медичні послуги, що увійшли до програми медичних гарантій, завжди і в повному обсязі, оплачені на 100%, надаються громадянам за рахунок коштів державного бюджету. Будуть послуги, які не оплачуються з державного покриття, наприклад, естетична стоматологія та пластична хірургія. Міф шостий. У бригаді швидкої будуть лише парамедики, які не зможуть надати адекватну допомогу людям, бо вони не лікарі. Реформа екстреної допомоги не є частиною законопроекту номер 6327, який запускає медреформу в Україні. Зміни для швидкої допомоги відбуватимуться паралельно. Сьогодні у нас, на жаль, немає ані навчених парамедиків, ані правильно обладнаних лікарень. То чого очікувати українцям насправді? Все буде працювати саме так, як у страховій кампанії. Пацієнти будуть знати, що саме оплачує держава, і самі обиратимуть лікарні, де вони отримують ці послуги. З 2018 року реформа запрацює на рівні первинної допомоги. З 2020 – в усіх лікарнях. Тарифи, які розповсюджуються зараз деякими сумнівними виданнями, не мають нічого спільного з реальністю. Це просто фейк та брехня, зазначають на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Наше завдання – зробити медицину такою, щоб вона була якісною по відношенню до українських громадян. Ми могли нічого не зробити і терпіти оте зубожіння, яке є в українських лікарнях. А сьогодні вашою відповідальністю, нашими спільними зусиллями, ми починаємо важку працю зміни системи медицини в інтересах українських громадян.